Тут я хочу перейти від таких жахливих людоїдських шоу до комедійного продукту. Я вже не шукала зразки комедійних проєктів 95-го квартала, про те, як треба бити гомосексуалів в сценці єбантур, чи як треба взаємодіяти з жінками. Ну, в принципі, далеко ходити не треба. Ви можете подивитися минулотижневий ефір, і там розповідається про медикинь, які прийшли в стрип-клуб, тому що для них це єдина можливість взагалі побачити голе чоловіче тіло. Але тут я хочу процитувати відео, яке я давно вже хотіла вам показати. Це відео з каналу «Смішно не буде». Дізель-шоу «Пробили дно». І що мені особливо подобається в цьому відео, це те, що дуже активно наведені відеофрагменти цих виступів. І ведуча якраз змогла зробити це так, щоб її відоси не забанило. Тому що я дізель-шоу просто не цитую, бо як тільки ти їх цитуєш, зразу прилітає, і ти зразу не можеш взагалі ніяк нікому показувати це відео. У цьому випадку я рекомендую піти подивитися саме відео повністю, ну і зараз покажу вам фрагмент. Ролик, який ми сьогодні будемо дивитись, називається «Акт на проникновение. Що мішає парі виконати супружеський долг?» Подружній бляха борг. Розповсюдженість та унормованість цієї словесної конструкції вже вичерпно демонструє хворобливість суспільного ставлення до сексу. Тому що якби це ставлення було здоровим, нікому б на думку не спало подавати секс як зобов'язання. А концепція подружнього боргу – це саме про зобов'язання. Це коли хочеш, не хочеш, але мусиш. І це максимально насильницька історія, тому що в здоровому варіанті сексуальної взаємодії ніхто не зобов'язаний надавати своєму партнеру жодні сексуальні послуги і віддавати якісь борги. Ні, секс має бути взаємно бажаним. Отож, відео починається з того, що чоловік приходить додому і каже, що він нарешті закрив іпотеку. Пара тупих жартів, він віддає дружині довідку з банку про закриття кредиту, і вона, себто дружина, на радощах збуджується. Днями внесені зміни у Кримінальний кодекс України. Тепер навіть для виконання так званих подружніх обов'язків необхідна згода партнера. У іншому випадку акт проникнення в іншу людину буде вважатися злочином. Інакше кажучи, зґвалтуванням. Оцей накладений сміх на фоні є родзинкою даної екосистеми. Але я не розумію, що тут саме є приводом для паржать? Зґвалтування? І я можу дати відповідь, точніше не зовсім я, а я декілька років тому. Якщо ми говоримо про злочини, чому єдиний злочин, який викликає бажання пожартувати, це злочини, пов'язані з сексуальним насиллям? Ніхто не жартує про грабежі, ніхто не жартує про вбивства, ніхто не жартує про доведення до самогубства. А зґвалтування чомусь у нас завжди у величезної кількості людей викликає бажання з цього приводу пожартувати. Подумайте, якщо вам хочеться з цього приводу жартувати, що в вашому житті сталося такого, що вас змушує таким чином захищатися від того, що вам просто треба за згодою мати секс з іншим партнером? І я знову ж таки рекомендую підписатися на канал «Смішно не буде» і слідкувати за іншими ефірами, і обов'язково подивитися цей. А я хочу нагадати, що відбувалося з нашим простором в той момент, коли диспозицію в Кримінальному кодексі стосовно зґвалтування поміняли, додавши туди декілька нових слів. Тема, яку я не могла сьогодні пропустити взагалі геть ніяк, тому що вона мене бентежить, непокоїть, і я до неї звертаюся чи не кожного свого випуску. А цього тижня вона просто набрала якихось гігантських обсягів. Ми будемо говорити про поправку до Кримінального кодексу, зґвалтування і сексуальне насильство з 11 січня будуть трактувати по-новому. Зміниться диспозиція Кримінального кодексу. І якщо раніше вважалося, що зґвалтування чи задоволення статевої пристрасті неприроднім шляхом можливо лише застосуванням фізичного насильства, погроз або користуючись безпорадним станом постраждалої особи, то тепер будь-який акт, який відбувається без згоди,
потенційною потерпілою, там, чи фактичною потерпілою, вважається зґвалтуванням. Таким чином, наше законодавство удосконалює для того, щоб захистити якомога більше потенційних жертв чи вже існуючих жертв насилля. Що відбувається у нашій країні? У нашій країні більшість людей виходять у фейсбучики і починають, і не тільки приватних осіб, а і чи якихось навіть не блогерів, а просто юзерів, які ж пишуть якусь дурню у фейсбучок на телебаченні, роблять абсолютно маразматичні сюжети. Чи потрібно тепер подавати заяву у Держсекс, аби покохатися? Подробиці в матеріалі. Кохайтесь, чорнобриві, тільки з дозволом. Відсьогодні в Україні набуває чинності новий закон про запобігання насильству. Його ухвалили слідом за шведами. Ті вирішили захистити жінок від домагань та насильства. Тому ввели так званий принцип згоди. Тепер зґвалтуванням вважатимуть секс або проникнення без цієї ж згоди. Проте як отримати добро на любов, в законі ні слова. Залишається хіба що знімати весь процес на відео. Проте хто зна, чи не засудять потім за зйомку без згоди. Родина музикантів Оксана та Роман з усмішками та жартами обговорюють зміни в кримінальному кодексі. Ті, які стосуються інтимних стосунків. Так, я розумію, що тепер нам з тобою треба підписати розписку. Всі наші сексуальні стосунки нам треба якось юридично завірити про те, що я надаю згоду тобі, ти надаєш згоду мені. Це легенький базар, нагадую. Я тобі, ти мені. Якщо ти зранку на рибалку, якщо йдеш, сексу ввечері не буде. Не йдеш, буде. Отже, прекрасна подача в телепродукції такої важливої теми, як згода, сексуальна згода, як цей фактор у диспозиції статті Кримінального кодексу про зґвалтування. Як ви бачите, наше телебачення безкінечно пробиває дно. Але воно не одне. Воно працює у спайці ще з одним телебаченням, яке дуже активно розповсюджувалося на уми в той період часу. І тут, звичайно ж... Так. Я розумію. Так, я понимаю, что теперь нам надо с тобой подписать расписку. Все наше сексуальное общение нам надо как-то юридически заверить. Про то, что я даю разрешение тебе, а ты даешь разрешение мне. Это чем-то на рынок похоже. Я тебе, ты мне. Если ты утром на рыбалку идешь, секса не будет. Не идешь? Будет. А закончим мы словами Шевченко. Правда, с небольшими изменениями. Любитесь, чернобровые, да по согласию. Понятно. Гордей, где приложение? Я не вижу, почему вы не скачали до сих пор. Я женат, во-первых. В смысле? Вас грозит еще больше. До 10 лет. Где приложение? Интим по согласию. Украинцев научат по-новому заниматься любовью. С 11 января на Украине вступил в силу соответствующий закон. Теперь, чтобы избежать обвинений в изнасиловании, даже супругам перед каждым вступлением в интимную связь нужно будет получать от партнера уверенное согласие. В противном случае ему или ей может грозить реальный тюремный срок. Такое нововведение вызвало негодование среди населения. Прямо от негодування визвало серед населення, і взагалі все населення почало зразу писати: «Боже, тепер що я і сексом ніяк не займуся?» Таким чином, що більшість людей, які про це писали, взагалі могли мати шанс на секс, тільки якщо не питати згоду у свого потенційного партнера, а просто взяти його силою, бо інакше нічого не працює. Я вам хочу нагадати, що насправді Кримінальний кодекс, він не говорить про благополучні історії, він якраз говорить про проблемні історії, історії, пов'язані на конфлікті. Він якраз про злочини говорить. І якщо у вашому житті все добре, і ви не стикалися з тими чи іншими проявами злочинів, це не значить, що зовсім немає жертв в нашій країні, які можуть від цього постраждати. Тим не менш, Фейсбук, зокрема, наповнився просто величезною кількістю якихось мемів смішних, там, чи розписок на тему згоди на секс. І отаку розписку, наприклад, акт згоди на проникнення в іншу живу людину опублікував Ніан. Ну, це типу там інформаційна агенція, але насправді вона вже давно таким не стала, а стала помийкою. І в той час, коли ця проблема у нас дійсно існує, багато людей показали здатність тільки продукування якоїсь захисної реакції для того, щоб знівелювати проблему через те, щоб її висміювати. Ну, я не знаю, як це пояснити, але мене трошечки це жахає, особливо якщо ми живемо у суспільстві, де
жартів з приводу сексу, з приводу насилля і з приводу об'єктивації як жінок, так і чоловіків останнім часом, це теж ситуація змінюється, все більше і більше. Ну от ви бачите, наприклад, той же Уніан таким чином опублікував картинку з приводу того, що закінчився воєнний стан. Я не знаю, як це можна назвати. Або от, наприклад, рекламують продажі квартири з розстрочкою. Це відбуває, я не знаю, як от назвати цю реакцію, крім того, що люди захищають свою звужену до непристойності картину світу, тому що вважають, що якщо права інших захищає кримінальний кодекс, то твої права таким чином порушені. Чесно кажучи, мене це вражає. Я повторюю ці ефіри для того, щоб не повторювати, власне, ті ж самі слова, тим більше, що є можливість підмонтувати і зробити ці думки набагато більш стислими, ніж робила б я їх зараз. Але я хочу сказати, що, на жаль, наші медіа максимально сильно вкладаються і докладаються до того, щоб якомога більше жертв сексуального насилля продовжували далі бути під додатковим пресингом, сорому, додатковим пресингом, віри в те, що покарання відворотнє, якщо можна порішати. Ну і пресингом, зокрема, таких заголовків. Хотів сексу, а вона його зарізала. Львів'янка вбила чоловіка, який хотів сексу, і посповідалася священнику. Попри все, є і позитивні зрушення. Зокрема, те, як на ці ж теми звертаємо увагу зараз. Суспільна дискусія стає набагато ширшою, а результат такої суспільної дискусії. І ми можемо згадати флешмоби, міту, я не пам'ятаю, як в українському, це український флешмоб був на цю тему дуже активний, і знову ж таки, це була перша хвиля виходу такого масового, привселюдного зі своїм травматичним досвідом. Зараз ми з кожним кроком робимо крок і ще трошки далі. І сьогодні я у Ірини Цілик у Фейсбуку прочитала історію про те, що інша юна дівчинка з іншого села на Закарпатті, надихнувшись тією озвученою всіма історією про зґвалтування, повідомила вчора, що її саму роками гвалтували відчим і рідна мати. Більше того, правоохоронці знайшли відеоматеріали цих зґвалтувань. Дівчинці 12 років. У мене немає слів. Зокрема, ця історія виліплена тим, що з нас ліплять стадо баранів і овець, які толерують таке, не звертають на таке увагу і переконують гвалтівників у тому, що їх відмажуть, а жертв гвалтівників у тому, що краще не розкривати рота. Давайте це змінювати. І давайте усвідомлювати, через який продукт це здійснюється. Хто винний у такому розповсюдженому громадському, такій розповсюдженій громадській позиції. І який вплив на це має телевізор. З дізель-шоу, з «Почуємо кожного», з «Народ проти», з оцим інтерівським, ну, «Почуємо кожного», з ток-шоу, яке намагалося зробити сенсаційну, знову ж таку, гру на підставі цього гучного кейсу про зґвалтування. Давайте відмовлятися від такого продукту і давайте пояснювати тим, хто не розуміє, що з ним не так. Що з ним не так?